Зоря на 30 рубінових каменях випускалась у період виробництва з 1964 року по 1968. Це не остаточні дати випуску серії, а лише приблизні, які виявлені в мережі серед тих людей, які цікавились темою цього годинника, оскільки він є доволі унікальним і рідкісним серед інших радянських годинників періоду 60-х років. Було два варіанти в корпусі хром або АУ 12,5 позолоти. Циферблат був лучистий зі срібним покриттям. Скло пластик, кришка нержавіюча сталь, стрілки позолота, тип роботи механічний автопідзавод. Механізм 2015 є унікальною частиною цього годинника і вартує цілого огляду в цьому відео. Це малосерійка, яка маловідома більшості представників, що цікавляться радянськими годинниками або колекціонують їх, оскільки цей механізм можна сплутати з іншою серією механізму Зоря того ж періоду, але який став серійним і має більше 7 мільйонів копій. В 1963 році до затвердження Державного комітету СРСР було представлено тестові зразки годинника Зоря-3, який розроблявся спеціалізованим корпусом НІЧП. Модель 9051 по ГОСТу 901959 на базі механізму 2015 на 30 рубінових каменях надійшла орієнтовно у продаж у 1964 році. Випуск годинника Зоря-3 з автопідзаводом і системою протиударного захисту балансу було доручено Пензенському часовому заводу. На той час це був найточніший механічний калібр, який виготовлявся заводами СРСР і мав ряд цікавих конструктивних особливостей. Зокрема, розробка цього калібру мала перший клас точності і, відповідно до складності будови механізму, була досить дорогою і складною в виробництві, що в майбутньому приведе до швидкого згортання випуску серії. Всього, можливо, було випущено 45 тисяч екземплярів, що в масштабах майбутнього виробництва радянських заводів було дуже малим. В деяких документах зустрічається цифра в 21 тисячу копій, але остаточні дані невідомі. Загальна висота механізму, включно з автопідзаводом, була лише 3,8 мм, відхилення в роботі до плюс-мінус 45 секунд. Загальна кількість механічних частин 174, що робило структуру досить складною. Корпус і кришка є унікальними для механізму 2015, тому відповідно замінити їх від інших моделей, схожих за дизайном, неможливо. За конструктивними даними, кінематична схема годинника Зоря-3 в багатьох нюансах схожа зі схемою годинника Орбіта першого МЧЗ, але через те, що загальна висота механізму 2015 менша, і він більш тонкий, і збільшуються і вимоги до якості і точності виробництва деталей. Частина механічних деталей вироблялась з берилівої бронзи БРБ 2,5. Більш якісна обробка елементів та їх ексклюзивність для цього механізму. Так, наприклад, для однієї з найголовніших деталей механізму автопідзаводу – маятнику – був використаний вольфрамо-нікелєвий мідний сплав ВНМ-3.2. Так як у нього має бути максимально виважена допустима вага в 17,9 грама. За формою овально видовжений корпус має розміри 35 мм і підходить як для чоловіків, так і для жінок, що робить його більш універсальним. Випускався в латунному корпусі з хромованим покриттям та у позолоті з позначкою АУ 12,5. Годинникова та хвилинна стрілки позолочені. Секундна була у двох варіантах – червона або зелена. Велике кругле і досить високе скло та циферблат, який займає значну площу корпусу. Після зняття з виробництва калібру 2015, який був основою для годинника Зоря-3, на заміну прийшов відповідний калібр з назвою 2015, що може створювати певний конфуз у початківців-колекціонерів. Не плутати з тим, про який йде мова у цьому описі і відео. Новий механізм для жіночого годинника Зоря був 6,15 мм, що перевищило висоту 2015 першої серії в 2 рази через додаткову надбудову автопідзаводу рівнем вище від ангренажного мосту.
Через це мініатюрні жіночі годинники на новому механізмі 2015 мали незграбний і дуже високий корпус, а напис все також свідчив про калібр на базі 30 каменів. Відповідно до розробки НІІ ЧП, унікального у всіх сенсах 2015 товщиною в 3,8 мм прийшов масовий калібр висотою 6,15 мм, перейнявши лише назву і не маючи конструктивно нічого спільного з своїм більш старим і дорогим попередником. Рішення Совчаспрому було очевидним, так як модель не знайшла великої популярності серед громадян, а ціна виробництва таких механізмів була досить високою, виробництво згорнули. Заміна більш масової моделі була повністю виправданим кроком з фінансової точки зору. Серед колекціонерів Заряд 3 є бажаною та цікавою знахідкою. Вона входить у список рідкісних екземплярів, вироблених в СРСР в малій кількості, і знайти подібний годинник в гарному робочому стані досить непросто. Так само, як і знайти запчастини для реставрації та ремонту. Якщо порівнювати з пізнішою серією жіночих годинників, яких було випущено більше 2 мільйонів екземплярів, це дійсно рідкісна і унікальна річ. На відміну від багатьох скопійованих кінематичних схем західних аналогів і їх механізмів, це була власна розробка СРСР на її головному науковому підприємстві НІІ ЧП. Також важливо зазначити, що при дослідженні механізму 2015 я звернув увагу на декілька особливостей. Одну з них я зазначав раніше. Це те, що автопідзавод схожий з механізмом орбіта, пізніше польот 2415 автопідзавод, і має такий самий звук автопідзаводу при обертанні з характерним рокотом або тріском, який є у механізмах польот. Так само тут і побудована система кінематики під автопідзавод, де він встановлений на основну частину плати. Також можна порівняти плату заводного барабану, яка схожа з моделями Польот 2415. А ще цей механізм відсилає нас до Восток 2209. Якщо звернути увагу на будову основної плати зі сторони циферблату, можна помітити деякі особливі схожі елементи у плані використання ремонтуару, а також системи налаштування стрілок. За моїми власними спостереженнями і дослідженнями цієї унікальної моделі радянського годинника, я прийшов до висновку, що їх було виготовлено близько 50 тисяч копій, що є дуже малою кількістю. Знайти їх в гарному стані зараз дуже важко. Я вважаю, що вам дуже пощастить, якщо у вас буде в колекції такий годинник, оскільки мати щось унікальне, що дуже важко знайти, це завжди цінується серед колекціонерів.